Krashanka. Krashanka. Krashanka is a painted Easter egg. Крашенка – це розфарбоване пасхальне яйце. People make крашанкас of different colors for Easter. Люди роблять різнокольорові крашенки на Великдень. Крашанкас are not decorated with bright patterns. Крашенки не прикрашаються яскравими візерунками. People don't make крашанкас for Christmas. Люди не готують крашенки на Різдво. Do you make krashankas for Easter? Ти робиш крашенки на Великдень?